Виключно українською мовою відтепер викладатимуть у навчальних закладах. Учням і студентам національних меншин і корінних народів гарантується право на навчання рідною мовою. Це передбачено у проєкті закону про освіту, який Верховна Рада ухвалила 5 вересня. Українську, закарпатську, гуцульську, румунську, венгерську. У нас Україна – це державна мова, має бути українська. На який хочуть, як говорять, ну, а українська має бути державна. Чиновники ці всі мають говорити українською мовою. По-українськи повинна бути розмова, так? Да? В школі, так, я думаю, що по-українськи, може, треба, щоб розмовляли діти. Вдома спілкуємося румунською, звісно, румунською мовою вдома. А так, що потрібно українською, всюди треба українську мову. У Тячеві проживає чимало угорців, тож не дивно, що є кілька навчальних закладів з угорською мовою навчання. До прикладу, Тячівська ЗОШ перших-третіх ступенів з угорською мовою навчання імені Шимона Голоші. На уроках українських ми вчилися державну мову українську та й просту, та й венгерську мову та, теж вивчаємо. Українську, російську, чуть-чуть мадярську, англійську і все. Державна мова має бути українська, і, ну, щоб можна було і говорити на угорській мові. У фоє школи поряд з угорським прапором – український. Учениця нашої школи, де батько брав і служив, зібралися речі від діточок, це харчові продукти, одежа, взяли, переслали в АТО. Варто додати, усі учні випускного класу школи склали ЗНО з української мови та літератури. Крім того, серед майже 300 школярів не тільки угорці. Багато що залежить від вчителя, багато що залежить від дитини і від сім'ї. Якщо так візьму, що в мене закінчило 11 клас 6 учнів, і українську мову здали всі тестування. А де як українські школи? Вибачайте, живемо в Україні, державна мова українська, це зрозуміло. Але наші школи це так же само мають бути предмети на угорській мові. Одне приміщення зі школою ділить і Тячівський ліцей з угорською мовою навчання. Державною, звісно, українська. 15 років тому назад важко було з українською мовою, бо діти з таких сіл приходили, що там тільки на угорській мові розмовляли. А тепер настільки перейшли до української мови, що інколи важко з угорською дитиною, що тепер треба спілкуватися на рідній мові. Українці, угорці, румуни, росіяни, поляки та представники інших нацменшин не тільки здавна живуть та розуміють одне одного на Тячівщині, а й захищають рідну Україну на Сході у зоні бойових дій АТО. Виходячи з тої кількості призваних, ну, я думаю, порядка 20-25% представників національних меншин проходять військову службу і за контрактом, і, повторюсь, за військову службу. Наскільки я знаю, ні на Закарпатті, ні в Тячівському районі за національним принципом, тим більше за мовним принципом, не виникало ніяких питань. Національні, етнічні там признаки присутні кожному народові, але, кажу, якщо брати державний рівень і виконання яких-то признаків держави, українська мова державна має бути однозначно. Варто сподіватися, ніякі провокації та політичні розхитування не погіршать співіснування різнонаціональних мешканців Тячівщини. А жителі найбільшого багатонаціонального району погоджуються з тим, що знати державну мову необхідно.